К вам близится какой-то сталкер. Он, похоже, перестрелял наших снайперов. Будьте внимательны, идет от бара. Волкодав, я не понял. Че, один перестрелял наших снайперов? Да. Отправь пару ребят прикрыть ваши задницы. Понял, понял. Сейчас отправляю. Ну, все, волкодавы, ты застрибався! Сюди летить військовий вертоліт! Зараз вони вас як цуциків! Сталкери, допоможи! Ми поверталися з Янтарю, коли нас збили наймані. Як скажеш, мічений. Тільки йди першим, а я за тобою. Боєць із мене поганий. Репетов біжав. Срочно всім погоню за Кругловим. Он не мог далеко уйти. Вони йдуть за нами! Мічений, зупини їх! Поки нікого немає! Засідка! Засідка! Мічений, попереду в тунелі аномалія жарка. Треба йти по одному, так більше шансів вижити. Йди першим. Коли я побачу, що ти дістався кінця тунелю, то піду слідом. Зважай на вогняні пастки. Їх можна виявити за маревом, яке спричинюють струмені гарячого повітря.
Якщо зайдеш до нашої мобільної лабораторії на Янтарі, подаруємо тобі польовий скафандр науковця. Знайти калібрування, це зараз мені дуже важливо. Мені плювати, я один нікуди не піду. Я тебе дуже прошу, зроби це. Ми усі від цього залежимо. О, мічений, ти нарешті дістав. Вот. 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 Вот.